Вітаю! В ефірі «Тема дня» на телеканалі ЮА Крим. У студії для вас працює Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про незаконні вироки кримчанам. Від 12 до 18 років в колонії суворого режиму. Такі терміни призначив Південний окружний військовий суд в російському Ростові-на-Дону учасникам так званої Алуштинської групи за сфабрикованою кримінальною справою Хізбут-Тахрір. Руслану Месутову призначили 18 років позбавлення волі. Руслану Халілову – 18 років. Ельдару Кантімірову – 12 років. Руслану Нагаєву – 13 років. Руслану Месутову і Руслану Халілову також призначено обмеження свободи на 1 рік і 6 місяців після звільнення. Ельдару Кантімірову і Руслану Нагаєву – 1 рік. Уповноважена Верховної Ради України з прав людини Людмила Денісова засудила ухвалене Південним окружним військовим судом незаконне рішення стосовно українських громадян. Здійснюючи судилище над кримськими татарами та іншими незаконно утримуваними громадянами України, країна-окупант Російська Федерація порушує норми міжнародного права, Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод та Загальну декларацію прав людини. Закликаю представників міжнародних місій, правозахисних організацій та дипломатичного корпусу змусити Російську Федерацію припинити безпідставні затримання та судилища над незаконно ув'язненими громадянами України та повернути їх на батьківщину. Нагадаю, Руслан Нагаєв до арешту займався підприємницькою діяльністю в Алушті. Ленур Халілов був головою і засновником мусульманської громади Алушта. Руслан Месутов був в ній охоронцем. Ельдар Кантіміров закінчив Київський ісламський університет, знавець арабської мови. 10 червня 2019 року чоловіків затримали після обшуків за місцем їх проживання і з тих пір вони знаходяться в ув'язненні. Всіх їх звинуватили в причетності до ісламської політичної партії Хізбут-Тахрір, яка в Росії заборонена з 2003 року. На території України і більшості країн світу організація діє без обмежень на рівні національних законодавств. Їх також звинувачують у підготовці до насильницького повалення влади у Росії. 18 липня 2019 року Європейський парламент прийняв резолюцію, в якій є заклик до Росії звільнити всіх українських політв'язнів, включаючи фігурантів даної кримінальної справи. 23 вересня 2020 року правозахисний центр «Меморіал» визнав фігурантів Алуштинської групи справи Хізбут-Тахрір Ельдара Кантімірова, Руслана Месутова, Руслана Нагаєва і Ленура Халілова політичними в'язнями і виступив з вимогою їх негайного звільнення. Більше про це говоримо далі. У нас вже є на зв'язку Людмила Коротких, правозахисниця, менеджерка Кримсько-татарського ресурсного центру. Добрий вечір. Доброго вечора. І говорячи про це рішення, яке було сьогодні винесене, чи ви могли очікувати саме таких термінів і такого рішення? Зважаючи на ту тенденцію, яку ми спостерігаємо в окупованому Криму протягом останніх 7 років, то, звісно, ми передбачували, що подібне рішення воно може бути, і мало сподівалися на так званий виправдальний вирок. Але після того, як у справі Бахчисарайської групи був виправданий Ернес Амєтов, то, звісно, що була якась надія, що, можливо, буде подібна історія з іншими політичними в'язнями, але, на жаль, як ми бачимо, цього не відбулося. Одним таким, якщо можна казати взагалі про щось позитивне у цьому взагалі вироку і ці події, то це те, що суд не дав ті терміни, які запрошувала сторона обвинувачення, тобто, окрім Руслана Месутова, усім іншим фігурантам даної справи суд, так званий суд, виніс менший термін, в тому числі навіть менший термін обмеження свободи. Це, як правило, встановлюється адміністративний надзор після того, як люди вже звільнюються з колонії і все одно мають ще певне обмеження своїх прав, і за ними спостерігають більш пильніше протягом певного періоду часу. Тому так, звісно, ми, на жаль, так очікували, що саме такі рішення і будуть. Адміністративний надзор – це про ті обмеження свободи на 1 рік і 6 місяців Руслану Месутову і Руслану Халілову і 1 рік Руслану Нагаєву і Ельдару Кантімірову. Правильно я вас розуміла? Так, вірно, як і інших фігурантів справи.
тобто і інших фігурантів цієї справи, і інших політичних в'язнів за справою Хізбут Тахрір в Криму, як правило, завжди встановлюється і адміністративний надзор. Ми знаємо, що і Ростема Ваїтова, який вже звільнився, і інші фігуранти Ялтинської групи, які звільнилися, але вони мають 8 років адміністративного надзору. Якщо давати якусь оцінку цьому рішенню із юридичної точки зору, і з якоїсь, напевно, вже людської точки зору, яку ви можете дати? Якщо казати про людську сторону, ми всі розуміємо, це досить справи про тероризм, про екстремізм. Це завжди непрості, вони вважаються важкими справами для кримінального розслідування, але ми прекрасно знаємо, бачили це у ЗМІ, говорили, і активісти Кримської солідарності говорили, що так званий суд виніс рішення за 9 хвилин. Тобто про який людський або кваліфікований підхід для того, щоб зважити всі докази однієї і іншої сторони. Тобто тут ми можемо вже навіть казати з впевненістю, що рішення було прийнято ще до початку судового засідання, ще до того часу, як суд відправився до кімнати з обговорення цього питання. Якщо казати про юридичну сторону, то, звісно, це абсолютно незаконне, неправове рішення, оскільки територія Криму – це окупована територія, усі 4 фігурантів – Ілінур Халілов, Руслан Масутов, Руслан Нагаєв, Айдар Кантеміров – вони є громадянами України, які проживають на окупованій території. Їх не мають права судити за російськими законами, відповідно до статті 64 Женевської конвенції. Держава-окупант не має права розповсюджувати власне кримінальне законодавство на окупованій території. Вона не має права етапувати або вивозити громадян окупованої території до власної території, тобто тут йде порушення ряду певних прав, не лише процесуальних, але і прав гуманітарного права. А якщо казати про процесуальні якісь права і той вигляд вид суду, який намагаються нам показати, ми розуміємо, що це робиться для того, щоб якось виправдати ці вироки, то, звісно, ніякого права на справедливий судовий розгляд, ніякого права на змагальність сторін воно не було реалізовано, не право на гласність судових розглядів. Ми знаємо, що не пускали не родичів, не ЗМІ, тобто лише обмежена кількість писали. Ми зараз до цієї теми ще повернемося. Хотілося зараз, щоб ми послухали адвоката фігурантів цієї справи Іслам Веліляєв. Ми поспілкувалися з ним до ефіру, спитали, як сприйняли його підзахисні вирок і як він його оцінює. Наши подзащитные достойно приняли это все. Не было никаких там, скажем, непоняток, возгласов или еще что-то. Подзащитные понимали, что будет такой приговор. С этим приговором, естественно, никто из нас и они сами не согласны. Считаем его незаконным, необоснованным. Это приговор против, скажем, крымских мусульман. Фактически ничем не доказан он, что они являются террористами либо еще какими-то там неблагонадежными людьми. Пані Людмило, якщо говорити і продовжуючи тему, про яку ви сказали, що не пускали рідних, не пускали телебачення, чому це є порушенням і чому такі справи мають відбуватися в відкритому режимі з вільним доступом? Насправді, за стандартами, міжнародними стандартами прав людини, будь-який судовий розгляд він повинен бути відбуватися гласним, тому що це забезпечує прозорість, незаангажованість суддів. Тобто тоді ми можемо сподіватися на те, що судді будуть боятися якогось тиску в плані громадського тиску за свої неправомірні дії, і тоді це забезпечує саме справедливий розгляд справи. Це є невід'ємним елементом. Тобто, щоб це могло висвітлюватися адекватно у засобах масової інформації, доноситися інформація, і таким чином це є в нормальній країні, це є не лише правом людини, яку судять, це є правом країни, правом влади, тобто судової влади. Таким чином вони самі себе захищають і не дають змоги казати про те, що щось там відбувалося незаконне, щось не так пройшло, якісь права були порушені. Тобто в нормальній правовій системі, якщо ми не кажемо про Росію, а кажемо про якісь західні країни, то це працює в обох напрямках, і тобто таким чином саме забезпечується і
непредвзятість суддів і незаангажованість їх. Тобто це важливо для обох сторін. І також ми у Ісляма Веліляєва спитали про подальші кроки захисту. Пропоную послухати і повернутися до розмови. Обязательно будем подавать и апелляцию, в последующем и кассацию, для того, чтобы исчерпать все необходимые, скажем, здесь в российском правовом поле позиции, а в дальнейшем обращаться уже в Европейский суд по правам человека. Обязательно апелляции будут обжалованы. Данный приговор обязательно будет обжалован. Пані Людмило, якщо повертатися до подальших кроків, апеляція в російські суди, чи може це спрацювати і про які ми терміни тоді говоримо? Ну, якщо казати про апеляцію, там є певний період, процесуальний строк, коли можна подати апеляційну скаргу і обжалувати рішення, якщо ти з ним не згоден. Ми знаємо з попередньої практики, з попереднього досвіду, коли були вже розглянуті апеляційні скарги і були змінені рішення, але не виправдані, а були трошки зменшені терміни ув'язнення. Але ми розуміємо, що якщо там півроку, здається, на півроку зменшувало термін ув'язнення, і ми розуміємо, що все одно це дуже багато, і скільки би не було, ці люди ні в чому не винні, вони не здійснювали жодних якихось терористичних актів або чи не несуть якоїсь загрози для суспільства, тому в будь-якому випадку це необхідно робити. Наскільки це може ефективно? Ну, я мало вірю в те, що на апеляційний суд або Верховний суд, якщо ми кажемо про касацію, наступний рівень, виправдає цих політичних в'язнів або інших в Криму, тому що це цілеспрямована політика, це суди не самі приймають рішення, тобто вони не є вільними в даному випадку. Тобто їм рішення це продиктовано зверху. А якщо говорити про інший рівень, про міжнародні інстанції, якими вони? Ні, це я кажу ще про Росію, що там я не вірю в те, що на російському рівні буде якийсь виправдальний вирок. А якщо казати про строки, то апеляція – це як мінімум півроку відбувається розгляд, і через півроку відбувається засідання. А касація – це ще плюс термін. Чому це важливо робити, незважаючи на те, що ми розуміємо, що ніякого виправдального або того справедливого рішення, яке могло би бути, ми отримаємо. Нам це необхідно і важливо для того, щоб, як вже зазначав пан Веліляєв Ісламага, це нам необхідно для того, щоб пройти внутрішнє вичерпання і мати змогу звертатися до міжнародних інстанцій. І в першу чергу, як вірно вже було зазначено, це Європейський суд з прав людини, це звичайна практика. І якщо виходячи з практики Європейського суду з прав людини, то для того, щоб туди подати заяву, достатньо і апеляційної скарги. Тобто це вони приймають, там необхідно вмотивувати, описати, що той факт, що подальше обжалування в національній юрисдикції є неефективним, і ми не очікуємо якогось справедливого рішення, і тоді суд приймає на розгляд цю справу. А Європейський суд з прав людини, яким може бути його рішення? Він може визнати попередні рішення незаконними, чи яке може бути формулювання? Так, Європейський суд з прав людини може встановити порушення певної категорії прав, тобто це вже залежить від змісту заяви, на що скаржиться, тому що специфіка роботи суду, він встановлює факти порушення саме відповідної статті конвенції, але можна у своїй заяві писати і скаржитися на порушення ні однієї конвенції. Якщо ми кажемо про справу Хізбут Тахрір, справу в Криму, це, як правило, 6 стаття конвенції, це право на справедливий судовий розгляд. Це стаття 10 Конвенції, справа на свободу совісті, свободу релігії, це стаття 8, справа на повагу до приватного та сімейного життя, і інші стаття 17, 18, оскільки це політично мотивовані справи, це також можна застосовувати ці статті, але важливо там. Це вже юридичні процесуальні моменти, коли важливо, щоб саме порушення цих прав було оскаржене і в апеляційній скарзі, і якщо є касаційна скарга. Звісно, ми розуміємо, що розгляд в Європейському суді з прав людини, справи він відбувається досить довго, тобто це декілька років, але вже ми маємо надію, що найближчим часом кримські справи вони будуть розглядатися, оскільки ми пам'ятаємо, що
У січні цього року було винесено проміжне рішення у міждержавній справі. Це була позиція Європейського суду з прав людини, оскільки важливо було встановити факт контролю Російської Федерації на території Криму, коли суд буде вважати початок ефективного контролю, з якого часу Росія почала здійснювати ефективний контроль даної території. І ми вже маємо це рішення, і тому ми маємо надію, що найближчим часом, незважаючи, що немає ще остаточного рішення в міждержавній справі, вже цей факт встановлений судом, і це для нього, тобто це бюрократичні моменти для самого суду необхідно було зробити для того, щоб більш швидше розглядати наступні справи. Можливо, також ми перед ефіром поспілкувалися з представником прокуратури Автономної Республіки міста Крима та міста Севастополя, коментуючи незаконні вироки, зазначили в прокуратурі, що через призму таких політично вмотивованих справ окупаційна влада намагається нав'язати наратив про те, що кримські татари – це терористи чи екстремісти. Прошу послухати. Окупаційні правоохоронці діють за відпрацьованою схемою. Незаконні обшуки, вилучення релігійної літератури, потім переслідування кримчан за релігійними ознаками, щоб у подальшому незаконно засудити за начебто причетність до терористичної організації. При цьому влада використовує російське кримінальне законодавство задля залякування населення півострова та придушення свободи слова, свободи вираження поглядів і свободи релігії. Прокуратура автономії здійснює процесуальне керівництво у ряді кримінальних проваджень за фактами незаконного переслідування кримських татар на території тимчасово окупованого півострова Крим. Частини 1-2 статті 146, частина 2 статті 162 Кримінального кодексу України. Наразі прокуратурою автономії повідомлено про підозру старшому слідчому незаконно створеного слідчого відділу управління ФСБ Росії по Республіці Крим і місту Севастополь. Збираються докази причетності інших працівників окупаційних правоохоронних органів до незаконних переслідувань громадян України в Криму. І хочемо додати ще таку інформацію, як повідомляє Кримська Солідарність, арешт члена релігійної громади Алушта Руслана Месутова стався за 2 тижні до судового засідання, на якому повинен був бути розгляд позову громади Алушта до представника Ради Міністерства майна Криму, Духовне управління мусульман Криму і Державний комітет у справах національних інтересів і релігій проходили по цій справі як зацікавлені особи. Позов був поданий у зв'язку з тим, що місцевій релігійній громаді, головою якої був Ленур Халілов, в користування була передана міська мечеть розпорядженням Ради міністрів ще в 1994 році. Пізніше, без скасування акту про передачу, мечеть була передана духовному управлінню, яке співпрацює з окупаційною владою. Пані Людмила, якщо говорити про цей факт, який я озвучила, можна ці справи пов'язувати? Арешт і от суд, який мав би бути через 2 тижні і не стався, бо був арешт? Ну, по-перше, ми розуміємо, що ці справи дійсно є пов'язаними, оскільки фігурує, є спільний елемент, це релігійний елемент у цій справі, тому що і там переслідується за релігійні погляди, приводом є переслідування за релігійні погляди, і тут є переслідування також. Я не думаю, що там насправді якісь були порушення самі майнових прав. Скоріше за все, це був перша така спроба притягнути до відповідальності і залякати представників цієї громади. Хоча насправді я не знаю деталі цієї справи, але мені вже на перший погляд видається дивним, чому Руслан Месутов є у цій справі стороною цієї справи взагалі, оскільки він є охоронником і він не має жодної юридичної відповідальності, не несе за майно цієї громади, але тут треба питати адвокатів у цій справі, як так вийшло. Я думаю, що будемо мати ще змогу запитати. Дякую дуже, що долучилися. Я нагадаю, що у нас на зв'язку була Людмила Коротких, правозахисниця, менеджерка Кримсько-татарського ресурсного центру. І хочемо долучити до нашого ефіру Лутвіє Зудієву, кримсько-татарську активістку, учасницю ініціативи «Кримська Солідарність». Пані Лутвіє, добрий вечір. Добрий вечір. Ми знаємо, що ви слідкували за судовим засіданням, яке проходило в Ростові-на-Дону. Які ваші враження? Що там відбувалося? Сегодня, конечно, никто не ожидал оправдательного приговора, и родственники, и адвокаты настраивались на то, что оглашение приговора будет обвинительным, и
приблизительно с такими же сроками, которые запросил прокурор. Потому что в данном случае суд не действует как независимая ветвь от силовых структур. Суд действует в полной кооперации с сотрудниками ФСБ, с прокуратурой. Это очень ярко видно было на примере именно Алуштинской группы, где сторона обвинения больше года представляла свои доказательства. Стороне защиты предоставили вообще очень короткий промежуток, при этом им практически не давали высказываться, прерывали их постоянно, не предоставляли переводчика, потому что многие из них это пожилые люди, которые плохо владеют русским языком, и они изначально заявляли ходатайство о переводе на крымско-татарский язык судебного процесса. И вот сам ход судебного процесса показывал всем, кто за ним следил, и наблюдателям, и слушателям, и журналистам, что в суде отсутствует вообще даже приблизительная формальная состязательность сторон, то есть все носит абсолютно такой обвинительный уклон изначально. И учитывая, что судил их известный всем уже судья Роман Сапрунов, который ранее выносил приговоры другим крымским татарам по аналогичным делам, и они тоже были обвинительными, то сегодня никто не ждал какого-то исключения из вот этого конвейерного судебного катка, к сожалению. Окремо хотілося б поговорити про флешмоб, який проводили після оголошення вироку. Кримські татари, які приїхали підтримати, це 150 людей, наділи білі накидки з написами «Вивчення релігії – тероризм», «Ні державному терору», «Стоп репресіям», «Ні сімейним репресіям», «Кримські татари – не терористи». Дочка Руслана Нагаєва приїхала на засідання в футболці з написом «Папа, ми вас любимо, чекаємо, віримо». Такий формат флешмобу чому був обраний і для чого його проводили? Да, действительно, сегодня возле суда проходила очередная такая протестная акция со стороны крымских татар. Такие акции регулярно проводятся в день приговора. Это было и в день вынесения приговора второй бахчисарайской группы и белогорской группы. Люди едут, они знают, что они не изменят своими действиями приговор, и они не могут, конечно, повлиять на решение судьи, находясь на улице или не будучи участниками судебного процесса. Но они едут для того, чтобы таким образом, во-первых, поддержать родственников политзаключенных, потому что для них эта поддержка играет просто неимоверную психологическую роль. Я это знаю не понаслышке, из общения с близкими. А во-вторых, они таким образом хотят продемонстрировать, что несмотря на вот системные репрессии, которые происходят в Крыму уже в течение 7 лет, когда невиновные люди преследуются и арестовываются на такие огромные сроки, крымско-татарский народ продолжает публично выражать свой протест, не соглашаться с этими приговорами. И вот такое массовое количество людей возле здания суда, сегодня было порядка 150 человек, оно указывает на то, что вот та информационная пропагандистская работа, которая ведется на территории Крыма, в том числе и на территории Российской Федерации против крымских татар, присутствие здесь якобы неких террористических элементов, там организаций, ячеек и так далее, она не приживается, люди не верят вот в эти все пропагандистские мифы, они продолжают приезжать на судебные заседания, чтобы вот такими акциями, флешмобами продемонстрировать и суду, и властям, что они будут продолжать отстаивать права этих людей. І, зокрема, ви казали про родичів. Дружина Ельдара Кантемірова звернула увагу на те, що гігантські терміни спрямовані на те, щоб кримські татари і мусульмани Криму замовкли. Я пропоную послухати і її також. Мы преодолели огромные расстояния, чтобы быть с теми, кого мы любим, кого мы не считаем ни в коем случае преступниками, кого мы знаем, да, много лет и знаем, что они не способны ни на какие преступления. К сожалению, суд, как всегда, предпринял меры
и в зал суда пускают только по одному человеку от семьи. То есть приехала мама моего супруга, которой 70 лет, которая давно не видела своего сына. В нашем народе никогда не было терроризма, его и никогда не будет. Все эти обвинения ложные, и мы никогда не поверим в то, что наши дети являются террористами, и мы будем защищать их и проявлять с ними солидарность, и показывать всему миру, что наш народ, крымские татары, это мирный народ. Пані Литвію, можливо, була у вас змога поспілкуватися з родичами тих, кого засудили сьогодні? Які у них настрої, про що вони говорять? Они, конечно, пытаются с достоинством снять этот приговор, потому что готовились к этому заранее морально и понимали, что оправдательного приговора в данном случае не следует ожидать, поскольку это не суд в его настоящем значении этого слова. Тем не менее, они, конечно, очень эмоционально его переживают. Дочь Руслана Нагаева, Аделея, она вот практически все время плакала в суде и после судебного заседания, потому что у них очень такая трепетная, трогательная связь с отцом. И учитывая тот срок, который сейчас вынесли Руслану Нагаеву, это 13 лет лишения свободы, и учитывая, что всего 2 года он находится в заключении, ждать освобождения отца, если не будет каких-то политических решений, связанных с обменом в этом вопросе, родным придется очень долго. И, конечно же, такие приговоры невозможно воспринимать вот без какой-то боли человеческой, без переживаний. И родственники в этой части очень сильно переживают. Особенно сильно переживают мамы политзаключенных, пожилые мамы. Вот, например, у Ленура Халилова, матери больше 80 лет. Сегодня ему вынесли приговор 18 лет лишения свободы. Понятно, что и для него самого, ему 53 года, и для этой женщины, которой более 80 лет, этот приговор – это просто смертельный приговор, потому что те условия, в которых заключенные содержатся в СИЗО и в колониях, они по молодым б'ють достаточно сильно. Понятно, що будемо сподіватися, що все-таки буде звернення до міжнародних інстанцій, можливо, вирок буде переглянутий. Дякую дуже, що долучилися. Я нагадаю, що у нас на зв'язку була Лутфія Зудієва, кримсько-татарська активістка, учасниця ініціативи «Кримська солідарність». І сьогодні ми говорили про незаконний вирок російського суду для 4 кримчан. Сьогодні у студії для вас працювала Олеся Вакуленко. Ми з вами побачимося вже завтра о 20:05. Далі дивіться новини кримсько-татарської.